Понад 82 мільярди гривень – така заборгованість за комунальні послуги накопичилась в українців за рік. За традицією, частіше громадяни не квапляться платити за газ та гарячу воду. А от найменші борги – за вивезення сміття. У цілому за рік у населення зросла заборгованість за всіма видами комунальних послуг. Станом на початок 2020 року за постачання і розподіл газу українці були винні майже 28 мільярдів гривень. На початок цього року більш ніж 31,5 мільярд, плюс 12,8%. За тепло і гарячу воду заборгованість за рік зросла на 21,6%, з близько 20 мільярдів до понад 24 мільярдів гривень. Значно виросли борги за водопостачання та водовідведення майже на 25%. Якщо в грошах, то в січні 2020 року українці накопичили несплату у розмірі 4,5 мільярдів, а в січні 2021 заборгованість зросла до майже 6 мільярдів гривень. На 22,4% зріс борг населення за вивезення побутових відходів. У січні 2020-го борг становив понад 865 мільйонів. В січні 2021-го – вже більше 1,5 мільярда гривень. Заборгованість українців за постачання і розподіл електроенергії за рік збільшилася з майже 5,5 мільярдів до практично 7 мільярдів гривень, плюс 12,4%. А ще на 14% зросла заборгованість за управління багатоквартирними будинками. Якщо на початку минулого року сума несплати становила майже 4,5 мільярди, то на початку 2021-го – понад 5 мільярдів гривень. Яна Щитинина та Євген Клочко, Харківські звісті.